Привіт, друзі! Сьогодні ми відвідуємо невеличке містечко Жмеринка, що у Вінницькій області, і історичний музей. Там ми подивимося експозицію цікавих картин та перекладемо їхні назви з англійської мови на українську. А в кінці відео нас чекає музичний сюрприз від вихованців місцевої музичної школи. Отже, давайте розпочнемо. Let's start. Old Town. Старе місто. Carriage ride. Прогулянка на кареті. Жмерин railway station in the form of a steamer. Жмеринський залізничний вокзал у вигляді пароплава. The ninth shaft. Дев'ятий вал. Portrait of a granddaughter. Портрет онуки. Meeting in the alley. Зустріч на алеї. Intuitive painting. Інтуїтивний живопис. Old Tower. Стара башта. Саме нун. Літній полудень. Mountains on the horizon. Гори на горизонті. Pine trees by the stream. Сосни біля струмка. А зараз сюрприз від вихованців Жмеринської музичної школи. Твір «Балада для Аделін». Сподіваюся, що виставка вам сподобалась. До нових зустрічей, друзі. See you soon!